прагне жити у цивілізованій та захищеній країні. Влада міста підтримує європейський напрямок. Звернутися до керівників підприємств, установ, організацій різних форм власності, що діють на території міста, із закликом не перешкоджати законній участі їх працівників у загальнонаціональному мирному страйку, оголошеному в місті Києві 1 грудня 2013 року. У кого пропала трансляція, тисніть F5. Чималу кількість молодих облич, які хочуть, щоб по закінченню університетів чи інших навчальних закладів у них була робота у рідній країні. Ми хочемо показати, що ми за Україну, і ми не хочемо трьохсторонньої угоди з Росією, тому що Україна є незалежною. І вона повинна вирішувати все сама. Народ повинен вирішувати, а не Янукович. Ради України, ради нової влади, за пролиту кров наших студентів, наших друзів в Києві на Майдані. Ми не підемо на пари, поки не доб'ємося змін, поки не будемо, не вступимо в Євросоюз і не змінимо владу. Волиняни розуміють, Україна в ЄС може покращити ринок послуг, економічну політику. Також переконані, збільшиться кількість робочих місць та нарешті зменшаться цифри безробітних в Україні. А для того потрібно лише одне – відправити чинну владу у відставку. Я стою тут з самого початку і буду стояти тут до тих пір, допомагати тут цьому намертому містечку, поки не відправив Верховну Раду відставку, Кабінет міністрів і в тому числі і президента, поки не відправив відставку. Будемо стояти до переможного кінця. Саме опозиційні сили «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» об'єднали усю країну. Волинські мітингувальники засуджують жорстокі дії «Беркуту» проти мирного населення, який влада так прагне роз'єднати. Тому варто пам'ятати, що тільки разом ми непоборна сила, яку ніхто не зупинить. Отже, ми побачили невеличкі нагадування про те, що відбувалося в інших містах України. Ми знаємо і закликали всіх, що дуже важливо, щоб зараз всі майдани, які є, були спрямовані саме сюди, до Києва. Тут епіцентр подій, тут вирішується доля країни. Шановні друзі, поки у нас йдуть налаштування наступного гурту, який нас зігріє, у нас є можливість запросити до слова заступника голови Верховної Ради, нашого опозиційного народного депутата, заступника голови Верховної Ради Руслана Кошулинського. Слава Україні! Вітаю, Тетяну Ван англійською. Як ви? Тетяна Ван, thank you for watching us and thank you for supporting us. It's very important that so many people all around the world are with Ukraine now. Чим відрізняємося ми, українці, часом від інших? Дві характерні наші риси. Впертість і гумор. Гордість, добре підказуєте. Отож, спілкуючись за сьогодні, вчора, перечора... Святослав, давай без жаргонізмів, будь ласка. Питання завжди. Пане Кошулинський, а які в нас плани? Скажіть, який в нас є план? Який ж план в нас є? Я спочатку думаю, спочатку повідаю, ми стоїмо, ми тверді, але який план, питаються в мене? Гаразд, кажу. Добре. Так сталося в моєму житті, що я багато років, колись 90-ті, працював на півночі Московії, ми в Золото. Північ Красноярського краю, артіль. І працювали, як правило, хто? Українці. І отож, працювали якісні люди із Франківщини, з Львівщини, з Харківщини, з багатьох міст України, областей. І приходить якийсь начальник місцевий і каже, робіть отак. Наші майстри кажуть, та добре, добре, а робить по-своєму. Той приходить за деякий час, каже, то ви робіть так, як я вам кажу. Наші кажуть, добре, добре. За деякий час той не витримує і каже, ви всі одинакові, ви всі упертеє хахли. Це найкраще означення нас, українців. Ми такі вперті, ми такі цілеспрямовані, такі стрижневі, що нас ніхто і ніщо не може здолати. Отож, дарую вам мудрість, яку тебе бачимо. Подарували наші друзі на Майдані. Якщо вас хтось буде питати, які наші плани, я вам зараз розкажу народну мудрість, яку передали мені гуцули. Вона трошки є батярська, як кажуть на Галичині, але ми так трохи зріжемо кути, щоб було нам трохи веселіше. Гірське село,
Молодий легінь їде до Києва вступати до університету. Ранок мама зготувала снідання, зготувала йому чемодан, батько покликав в сторону, взяв свою книжку і подарував легіню. І щось тихенько сказав на вухо. Поснідали, помолилися, ну і легінь до Миколичина, з Миколичина до Яремчі, з Яремчі до Делєтина, з Делєтина до Івано-Франківська, сідає в потяг, в купе і відкриває батьківську книжку. Потяг рушив, до купе заходить молодиця. Файна, струнка, пишна. Бачить, що гарний легінь, їхати цілу ніч з Франківська до Києва, а нумо трохи позачіпається. Хлопець читає книжку. А я каже, слава Ісус, слава навіки. Знімає, каже, я так набігалася по Франківську, так мене чобітки натерли, можна я знімлю? І демонстративно знімає свої чобітки. Хлопець легень, молодий, красний, статний, навіть на пів ока на дівку не дивиться. Мигнає хвилин 15. Таня, мир 12, що саме зараз почнеться? Каже, Боже, як то душно в вашому купе, я знімлю ковтину. Знімає ковтину, там блюзочка з декольте, хлопець навіть ні на пів ока. Минає ще 15 хвилин, легінь читає книжку, підкреслює, щось перечитує. Вона не витримує і каже, слухай, та що з тобою? Та я така, що крива, коса, чи не красива, та за мною півфранківська бігає, а ти на мене навіть оком не поверне. Легінь дочитує до кінця сторінки, кладе закладочку в батьківську книгу, кладе книгу і каже, мудро, батько казали, краще пів години почекати, ніж 3 години вмовляти. Отож, друзі! Наше завдання, ми почекаємо, спокійно, нехай вони переживають, нехай в них там буде в головах, а ми будемо сміятися. Біля мікрофону Анатолій та Аня, отож, це для катання 1, 2, 3, 4, 5. Гарного вам настрою, тримайтеся, бо ми є українці, ми є самі найвпертіші, ми найпереконніші, ми найкращі. Слава Україні! Героям слава! Настрій є. Так, дякуємо Руслану Кошулинському. Шановні друзі, ну що, наче у нас є хлопці. Хлопці з такою назвою «Десь там». Насправді не «Десь там», а «Десь тут». Так? Але, можливо, вони про щось заспівають, що «Десь там». Привіт, Катані. Отже, місто Київ, гурт «Десь там». Гей, Україно! Дякую вам. Дякую за те, що прийшли сьогодні. І дякую, що пробудили в собі свідомість українську, національну, громадянську, свою позицію відстояли. Дуже вам низький уклін за це. Дякую. І ми хотіли б вам подарувати наші пісні, підняти вам настрій. Святослав Трісімки, зараз договоришся. Те, що ми можемо зробити сьогодні для вас. Дякую вам ще раз. Слава Україні! Ну а що? Тепер поїхали. Будь ласка. Чекає мене, як завжди, метро за повним десятками. Старе кіно, це світ постійних провокацій. Для нас важливо пнутись до небес, давати імена чужим зіркам, шукати у буденності, свій сенс знайти і не вірити очам. Цілості я брати справжній зір, змиваю кров'ю з рук дощем холодним. Дощем холодним. Я знову
Докер Зет, так, є, зараз я тобі її покажу, звідси її видно. Показує палатку Житомира. А ми з Толіком з Житомирщини. Так що всім землякам привіт. Яник буде трохи пізніше, зараз відсипається. Тож, будь ласка. Люди, зігрівайтесь, зігрівайте! Estonia, thanks for being with us. Наше крило давно забуло небо, воду хитру музику душу. Заплутались питання, що нам треба, а я ніяк цей світ не відпущу. Можливо, треба здатися без бою, спуститися з небес, як всі, чи жити далі будучи з собою. Не знаю я, реальність це сон, ніяк не можу випрямути знову. Дякуємо за підтримку з Італії. Реальність це сон. Слава Україні! Я завжди у нас забрати часу знайти єдину істину життя. Переступаючи під зброю, забуваю про власне щастя. Можливо, треба здатися без бою, спуститися з небес, як всі. Багато запитують про дідзьо, особисто я його не бачив і нічого не чув про нього, тому не знаю. Якщо друзі дідзьо, чи сам дідзьо начує, чи бачить, зверніть.